сьогодні готовий розібрати чудесне запитання: чи варто снідати зранку, чи не варто снідати зранку. Сьогодні будемо це розбирати по двох напрямках. Що таке сніданок зранку і для чого кажуть одні, що це дуже важливо, другі говорять, що це взагалі не важливо. Сьогодні з вами я, євродієтолог Ростислав Романів, а точніше дієтолог з європейською ліцензією, де я говорю по євростандартах, американських стандартах і українських стандартах, які об'єднюю в одне, щоб донести до вас самий концентрат інформації. Поїхали. Значить, коли ми з вами починаємо харчуватися зранку, ми можемо стимулювати гормони. Перші гормони, які вже є високими у нас при харчуванні зранку, так, це кортизол, тому що це ранковий гормон. Якщо ви стаєте до години 8-9, значить кортизол вам гарантований. Він буде у вас високий, він буде максимально вас наповнювати енергією. І багато людей мають саме проблеми з ранковою зіркою, скажімо так, коли цукор високий, бо кортизол завищений саме зранку. До чого це все? Зранку по цих параметрах, коли вже у вас інсулінорезистентність, коли у вас є, як то кажуть, наче серце високий цукор, снідати немає змісту. Максимально, що можна забезпечити, це пребіотики та пробіотики для того, щоб допомогти кишці робити перистальтику, тобто, щоб не затримувати метаболізм. Але, щоб пам'ятаєте, це моносахариди, коли ви їсте цукри, і полісахариди, це коли ви їсте фібру. От якраз фібра – це от пребіотичний складовий, пробіотик – це бактерії, це лактобіфітобактерії, пребіотик – це саме клітковина. Зауважте, це дуже-дуже важливо. І коли ви починаєте харчуватися в цей момент цукрами, ви ще більше піднімаєте, стимулюєте цукор, ще більше піднімаєте стресу, ще більше виділяється кортизолу, ще більше піднімається проблем, і ви починаєте просто отримувати ще більше проблеми з тілом, запальні процеси і тому подібні штуки. Тому ранковий сніданок, навіть якщо він буде білковим, він може бути шкідливим для таких людей. Якщо ви здорова людина, якщо у вас немає інсулінорезистентності, якщо, тобто, ваш цукор, як правило, стабільний, зранку, вечором завжди класно все, тобто ви молода, молодий, у вас немає жодних проблем з ожирінням, тоді все можна робити на солоду. Якщо вам подобається сніданок, ви можете його дотримувати. Якщо ні, можете довіряти вашому гормону кортизолу, можете довіряти глюкагону, які працюють паралельно, пліч-опліч, піднімають вам цукор в крові. Тому, будь ласка, забудьте те, що вам говорять їсти, не їсти. Кожна людина індивідуальна, пам'ятайте це. Я саме тому запустив тренд раціонального харчування у світ. Ми вже прокачали багато людей з України, багато людей по цілому світу. Америка, Європа, клієнти з Лондона, які найбільше, напевно, страждають від, скажімо так, не зовсім легальних пігулок заспокійливих, так, вони все рівно отримували свій результат. І це не перевершено. Просто я можу зараз захоплюватись цим результатом. Пам'ятайте, харчування зранку не завжди приносить вам шкоду, але і не приносить вам постійної радості. Розумієте, про що я говорю? Якщо ви просто для насолоди їсте власної, можете собі щось долучати, при тому, що ви здорові. Якщо ні, краще пропустіть, з'їжте, коли вже буде більш-менш адекватний голод, забезпечте в цей момент максимальну кількість нутрієнтів, мікро та макро, вітаміни туди, повністю все в спектрі долучаєте. Головне, не використовуйте багато антинутрієнтів, які перешкоджають засвоєнню. Ну, якщо ви дивитесь мій канал вже давно, ви це знаєте. Дякую, з вами був Ростислав Романів, підписуйтесь, діліться з близькими людьми, тим, кому це буде справді максимально цінно зараз. Па-па!